Новий житловий комплекс будують по вулиці Андріївська, що у Кропивницькому. Це вже третій проєкт одного забудовника. Будівництво почали у грудні 2021 року, ще до повномасштабного вторгнення. Складається з двох будинків. Територія комплексу по периметру буде закрита. Наш двір – це двір без автомобілів. Мешканці можуть заїхати, вигрузитись, загрузитись, але загалом машини ми не паркуємо на територію. Це така зелена зона для дітей, для відпочинку. Один з корпусів уже звели, почали будівництво другого. Будинки каскадні, перший будинок – вежа А. Він складається з 16 поверхів, загалом 162 квартири. Будинок Я – це 14-поверховий будинок, в ньому 132 квартири. Загалом 294 квартири в комплексі ми реалізуємо. Мінімальна площа квартири – 36 метрів квадратних. Найбільша – трикімнатна площею у понад 73 квадрати. Ціна за квадратний метр – від 714 доларів. Найдешевша квартира – близько 26 тисяч доларів, показують одне з помешкань. Ми з вами знаходимося в коридорі. Зліва від мене санвузол, перший санвузол. Він може використовуватись як гардеробна, він може використовуватись як санвузол. Зліва від мене одна з кімнат, перша. Друга кімната. В кожній кімнаті вони всі світлі, великі вікна, це важливо. Справа від мене ще один санвузол. Він може бути основним або залишаєте два санвузла, наскільки вам це потрібно. Зараз ми з вами переміщуємося в таку ізюмінку нашої квартири. Це величезна кухня-вітальня. Ми тут можемо розмістити все. Ми можемо тут зробити велику кухонну зону, можемо зробити велику зону для розваг. Поряд з житловим комплексом забудовники реконструювали паркову зону по вулиці Вокзальна. Облаштували доріжки, встановили лави та освітлення. Коли ми отримували дозволи на будівництво на ділянку, пообіцяли розпочати наше будівництво саме з реконструкції існуючого парку. Парк є і був, і залишиться загального користування, це міська зона. Нові мешканці зможуть заїхати у квартири через рік. У планах забудовників ще один житловий комплекс по вулиці Яновського з зеленою зоною і підземним паркінгом. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.